242 дні під вогнем в Україні вшановують бійців, які 5 років тому тримали оборону Донецького аеропорту. То були чи не найзапекліші бої у війні на сході України. Тож нині на мирних литовищах військові оркестри влаштовують живі концерти на згадку про тих, хто загинув. Івано-Франківськ не виняток. Ось так мовою звуків та пауз Тернопільський військовий оркестр віддає шану героям Донецького литовища. У пам'ять про ті пекельні дні виконують символічні композиції, написані саме для цього реквієму. Ми будемо намагатись передати ті емоції, той стан, який відбувався в 2015 році, десь там в стінах цього аеропорту. Люди звикли вже до того, що в нашій країні йде війна, можливо, вони якимось чином намагаються захистити себе від цієї війни, але, на жаль, ми нікуди від неї не втік. Ми нікуди від неї не подінемося. І в нашій державі кожен день гинуть солдати, і кожен день залишаються батьки без своїх дітей, дружини залишаються без чоловіків, і діти залишаються від своїх батьків. Ще задовго до початку концерту довкола військових гуртуються люди, уважно слухають навіть репетицію і не стримують емоцій. Кожну композицію буквально проживають зі сльозами на очах. Важко сказати. Переживаюся. Боже, обов'язково треба пам'ятати. Вони віддали своє життя за наш, за майбутнє, за дітей. Світла їм пам'ять. Трохи сумні, тривожні, тому що в Україні зараз дуже непрості часи, але ми все-таки віримо в перемогу. Кожен повинен пам'ятати подвиг кіборгів, бути такими ж незламними, сильними, вірити у перемогу. І також наші діти, наше майбутнє повинно знати і пам'ятати цих героїв. Військові оркестри сьогодні зіграли в аеропортах у 7 містах України. Саме в цей день, 20 січня 2015 року, ворог підірвав термінал Донецького литовища. Тоді загинули 49 українських воїнів. Загалом за час героїчної оборони ДАПу, за різними даними, Україна втратила від сотні до 200 захисників. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.